Що купують українці з енергетичного обладнання на AliExpress для подолання блекаутів? Ми проаналізували продажі останніх 2 місяців грудня і січня, бо зараз початок лютого, і на цей момент ми змогли зробити деякі висновки і покажемо, що частіше за все купують українці саме на AliExpress. Інвертори, акумулятори, батареї, павербанки, і обговоримо, чи варто їх купувати, які плюси-мінуси, і з чим ми стикалися, і про що ми нічого сказати не можемо. Але давайте так, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Про все, що ми кажемо, саме посилання на все, про що ми кажемо, є у опису під цим відео, як і промокодики. Тож, на каналі Технозон Україна і Техномагія. Поїхали! А тепер давайте так. Якщо думаєте, що я шуткую, що ми проаналізували, в мене є за 2 місяці замовлення конкретно з України. Ми затрекали конкретно українські, тут є Словаччина, інколи Польща, Франція, але основна в нас Україна. І ми прям знаємо, що конкретно купували, вплоть до того, за якими посиланнями. І тут безліч, тисячі, десятки тисяч замовлень. І усе це ми конкретно, бачите, тут час замовлення, коли доставлено, коли пішло, коли оплачено. Вся ця інформація є. Так ось, що ж на першому місці за кількістю куплених. І ви, мабуть, впізнаєте, це інвертор, на який ми робили огляд. Не знаю, хочете дивіться, хочете ні, посилання опису під цим відео, але ви повинні розуміти, якщо замовляти такий інвертор, то перше, на що потрібно звертати увагу, це на вольтаж. Якщо ви використовуєте акумулятори 12 чи 24 вольти, потрібно обирати, і наша мережа підтримує 50 Гц. Не 60 на 220, ні 110 на 60, 220 на 50. Що з цим саме інвертором? Він має чисту синусоїду. Такі пристрої використовують для перетворення 12 вольт чи 24 від автомобільного акумулятора чи просто літій-залізофосфатного у нормальний ток 220 вольт. Особливості цього інвертору – чистий синус, це ключова характеристика. На відмінності від більш дешевих моделей з модифікованою синусоїдою, саме цей інвертор, я ж кажу, ми робили огляди, саме цей інвертор підходить для чутливої техніки газових котлів, насосів опалення, холодильників, електродвигунів. І знаєте, що тут саме цікаво? Коли ми саме робили огляд, ми відразу сказали, що тут є маркетинг потужності. Якщо ми бачимо, тут 1600 Вт, чи там, наприклад, 5000 Вт. Але там є приписка, що це в нас повторювальна, це пікова, а повторювальна потужність, тут написано там 2000 Вт. І це, це як приклад, так? І це говорить про те, що це постоянна потужність при ідеальних умовах. Тобто, наприклад, тут буде 5 на 1600, чи 4 на 1600, чи 5 на 1600, чи 5 на 2, неважливо. Але на кожному з інверторів є такий надпис, ось, наприклад, тут написано 1600, 3000, це пікова, а повторювальна 1,5 кВт. І ви повинні це розраховувати, що зазвичай десь 1 до 2, приблизно. Тобто, якщо, наприклад, там 3000 в нас Вт, то повторювальна буде 1,5 кВт. Це одно з самих доступних рішень на ринку для отримання чистого синусу. Брендові аналоги коштують у рази дорожче. Він підходить для більшості битових приладів. Багато цих моделей оснащені таким інформативним LED-дисплеєм, який показує вхідну напругу акумулятора, що допомагає, скажімо так, відслідковувати заряд. І охолодження є. Охолодження тут вбудований кулер, який допомагає утриматись від перегріву. Але є і недоліки. Такі, знаєте собі, то трохи і не недоліки, а таке. Завищені характеристики, відразу кажу, це те, що там заявляють 5 кВт, 4, 3, але ми вже з вами розібрали. Комплектні дроти. Відразу викидаємо комплектні дроти. Нафіг. Вони фігня, вони дуже тонкі і неякісні. Дуже великому навантаженню вони будуть грітися і давати просадку напруги.
якість зборки. Компонентна база бюджетна, щоб ви розуміли, я ніколи не казав, що це топ. Скажімо так, він чесний стосовно чистої синусоїди і те, що вони дійсно, хоча там маркетинг, там ці великі літери на повторювачі саме потужності, вони пишуть чесно. Він у тому плані він чесний. Але немає якихось дуже складних схем захисту, як у дорогих пристроях, але є базові схеми захисту. Вентилятори можуть трохи бути шумними. У цілому, хоча це і бюджетний, наприклад, інвертор, то в ньому КПД трохи нижче, ніж у дорогих брендових. Чи варто брати? Так, варто. Якщо вам потрібно заживити котел опалення, насос, ноутбук чи просто освітлення, і ви готові взяти модель з двократним запасом по міцності, по потужності, в принципі. Це робочий варіант за свої гроші. Якщо ви плануєте під'єднувати потужний інструмент по типу там сварку, болгарку, чи фен для будівництва, чи там якісь там пристрої, які працюють на межі можливості цього інвертора, він може просто швидко згоріти. Тому дуже обережно обирайте цей вольтаж. Тому звертайте на те, що я вам сказав. Наступне, що купували, тут навіть в мене декілька посилань, потім я розібрався, що це одне і те саме. Заявляють, що доставка з Європи – це гібридний сонячний інвертор, усе в одному. Це набагато більш серйозний пристрой, чим просто автомобільний перетворювач, який ми тільки що розглядали. Він поєднує у собі три устройства. Інвертор, він перетворює 12-24 вольта з акумулятора на 220 вольт. MPPT-контролер – це заряджає акумулятори від сонячних панелей, і зарядний пристрой від мережі заряджає акумулятори від розетки і працює як UPS, по суті, як джерело безперебойного живлення. Є декілька варіантів, більш потужних вже немає, є самий потужний зараз. Він коштує $266, тут ще 4,2 і 6,2 залишилось. Вже дуже швидко розбирають. Відразу кажу, на 4,2 він 24-вольтовий, 12-вольтових вже нема практично, хоча ми спробуємо знайти. Якщо брати 24-вольтовий, то до нього потрібно брати акумулятори 24 вольт чи 12-вольтові, з'єднувати у послідовність для утримання, чи у паралельність, не пам'ятаю, для утримання 24 вольт. Але прикольно, що він витримує потужність номінальну до 3,8-4 кВт, сонячний вхід до 500 вольт MPPT, може напряму живити, саме ця модель 4,2 кВт, напряму живити від сонячних панелей і до 120 А ток зарядки. Переваги. Комбайн 3 в одному, не потрібно докупати окрему зарядку для акумуляторів, контролерів, сонячних панелей, все в одному, все є. Потім, саме у ньому, давайте я вам ще далі, ось навіть тут порівняння є, бачите? 4,2 кВт працює без батареї, може від сонячної батареї відразу живити, 400-500 вольт. Далі, налаштування дуже крутелезні, можна використовувати будь-які акумулятори літій-залізофосфатні, AGM, гель і навіть зборки з літій-іон з BMS окремі. Робота без акумуляторів для версії 4,2 і 6,2 кВт, при тому, що Wi-Fi додаток є, але є і мінуси такого інвертору. Коли я з ним стикався, і ми, до речі, мої товариші, вони монтували такі інвертори, і був шум, критичний шум, це головна була, скажімо так, головний мінус, на який жалілися користувачі. Охолодження активне, вентилятори працюють агресивно, дуже громко, як фен чи сервер. Це повинно враховувати. Спати в одній кімнаті з цим неможливо, по суті. Його потрібно ставити в нежилому приміщенні, коридорі, гаражі, там котельна, мабуть. Далі, власне споживання. Він їсть сам себе, скажімо так. У простої, коли світла немає і навантаження немає, він бере від 40 до 60 Вт на годину тільки на свою роботу. І за добу це може з'їдати від кіловата до 1,5 кВт енергії чи 20-30% стандартного акумулятора на 100 Ах. Скажімо так, так як в нас 24-вольтова архітектура, то, звісно, там будемо брати, чи якщо знайдемо 12-вольтову, там буде
скажімо так, за посиланням. Для маломощних, яких малопотужних систем 12-вольтових це дуже-дуже багато. Вольтаж MPPT. Для старта зарядки від сонця потрібен високий вольтаж від 120 вольт. А це значить, що від одної-двох сонячних панелей він не буде працювати. Йому замало. Потрібно мінімум 4-5 штучок, і вони повинні бути з'єднані послідовно, щоб він проснувся від їх зарядки. Ну і якість збірки Yesan – це бюджетний Китай. По суті, це копія, є такий виробник Voltronic. Це, по суті, копія. Бувають деякі баги з прошивками чи вигоранням транзисторів при дуже якихось різких скачках навантаження, але це все дрібнички. Якщо у вас 12-вольтовий акумулятор, він один і модель 2,2 кВт на 12 вольт, не рекомендую для дому. Із-за високого споживання свого внутрішнього він дуже швидко висаджує батарею. Для 12 вольт ліпше брати обичний інвертор. А якщо ви збираєте систему з нуля, беріть 4,2 кВт 24-вольтовий чи 3,2 кВт 24-вольтовий. Потужності 3-4 кВт хватить на весь будинок. Можливість додати сонячні панелі і, в принципі, якщо поставити нормальні акуми, то буде, круто. До речі, Yesun, цей Yesan, є Asan. Вони ще й акумулятори. Це, до речі, купують дуже багато цих акумуляторів. Я вам відразу скажу, що це той самий бренд, це класичний представник народного китайського сегмента, скажімо так. Дешевше топ-брендів по типу Pilontech, Victron чи Redodo, але зі своїми нюансами. Тобто, тут уявіть собі, 12 вольт 100 ампер можна взяти за 183 бакси, чи 12 вольт 200 ампер за 329 баксів. Якщо брати Redodo по конкуренції, то, вибачте, це буде набагато дорожче. Що всередині? Ці корпуси, це АБС-пластик, він повністю заклеєний, нерозборний. Зазвичай ставлять у такий акумулятор призматичні ячейки. Вони надійніші за пакетики. Якщо не розумієте, то це такі push cells, такі, знаєте, як пакетики літієві. Але є мінус. Виробник заявляє Grade A, вищий сорт, але у бюджетному сегменті це частіше за все Grade B. Ячейки з завода, які не пройшли строгий відбір, тому вони дешевші для електромобілів, які йдуть. Но на практиці вони видають заявлену потужність, ємність, але ресурс може бути, наприклад, не 6 тисяч циклів, а там 4 тисячі циклів, що все одно дуже-дуже багато. До того ж, BMS-плати, такі собі мозг батареї, які використовуються у цих батареях. Yesun ці частіше за все ставлять популярні плати від GBD вони були. І що вони ставили? Далі, такі називали Daily чи Далі, їх по-різному називають. Вони захищають від перезарядки, короткого замикання. І якщо казати про переваги, це одне з самих дешевих рішень для отримання, скажімо так, дорослої ємності. За ціну одного брендового акумулятора можна 2 таких купити, наприклад. До речі, ви можете подивитись на YouTube безліч, скажімо так, тестів, де вони видають конкретно чесну ємність. Тепер, є один мінус по цих батареях, це датчик холода. Якщо, він просто лежить у корпусі, якщо розібрати, він просто лежить у корпусі. Він не доторкається зачасту до ячеєк, але це не критично для перегріву, це критичніше для холоду. Якщо ви плануєте ставити, наприклад, у гаражі чи будь-де, він не буде спрацьовувати, і це може дуже швидко, бо заряджати літій-залізофосфат – це неотаплювана батарея, і у холоді воно просто може збити цю батарею. І нерозборний корпус, якщо обслуговувати, це практично неможливо. І така технічна подробиця, в ньому немає зв'язку. Давайте подивимось. В ньому немає зв'язку через CAN чи RS-485. Це означає те, що він заряджає у сліпу по напрузі. Це нормально, але не дуже точно, як у більш дорогих моделей. Якщо бюджет маленький, то варто брати. Якщо плануєте ставити у холодний гараж, то я б не брав би. І якщо потрібно знімати дуже великі токи, то ліпше робити 48-вольтову систему.
звідсіля ви багато не візьмете саме, ну, якщо будете по максимуму брати, це дуже-дуже погано буде. Потім в нас є ось така паверстанція, яка 2 кіловатна, з доставкою з Польщі. Її залишилось дуже мало, до речі. Так, залишилось дуже мало. Європейська конкретна версія кіловатних вже не залишилась, 2 кіловатні залишились по 776 баксів. Це, ну, мене коли питали, що це за станція, це зарядна станція, це OEM. По суті, це та сама платформа, на якій роблять Aferai, Oskal, Юапов і інші. Тобто це універсальна китайська платформа, реальний виробник OEM, частіше завод, який робить техніку для Okitel і Юапов. Повний аналог Юапов AP2000. По суті, це один в один корпус і екран, щоб ви розуміли. Близький родич Okitel P2001 і Aferai 2001A. Дуже схожа начинка, але інший корпус. І молодша версія Oskal PowerMax. Це, по суті, та сама Sitolity AP1000, AB2000. Літій залізофосфатна, це дуже такий жирнючий плюс, ресурс 3000 плюс циклів, звісно. За 1,5-2 години вона повністю заряджається. Давайте відкрию більш. Отут більш це, ну, це кіловатна, тут десь 2 кіловатна є характеристики. За 1,5-2 години він заряджається. Є у UPS на менше, ніж 10 мілісекунд. 2,4 кВт потягне практично усе. Холодильники, там, котли і все інше. Але потрібно знати про мінуси цієї паверстанції. Проблеми з холодом. Користувачі жаліються, що при температурі близько нуля і нижче станція може відмовитись вмикатися чи заряджатися, видаває помилку, бо це літій залізофосфат, він не любить холоду. Саморозряд. Якщо не вимкнути інвертор 220 вольт без навантаження, вона сама з'їсть батарею за 2-3 дня. Тобто потрібно вимикати повністю, якщо ви забули, то з'їсть. Шум вентилятора. Це головна хвороба цієї платформи. Вентилятори вмикаються навіть при зарядці телефона, при простої. І, наприклад, така сама проблема у Allpowers R1500 і R1500 Lite, але вони там тихіше, хоча вони там такі гучні. Це не проблема, це особливість. А тут вони самі по собі вентилятори гучні, дуже гучні. Ну і, в принципі, ще один прикол, те, що вони важать 23 кілограми. Але є позитив. Люди задоволені, ті, які купують. За ці гроші вони отримують літій залізофосфат і ще й 2 кіловатний. Вибачте, за 776 баксів та ще з доставкою з Польщі. Це зараз дуже нормальний варіант. Далі Ugreen нексодові зарядники. Я робив такий огляд класнючий на ці зарядники. Це одні з самих прикольних павербанків. До речі, старші моделі 200 Вт з Power Delivery 3.1 можна заряджати і працювати. Вони можуть видавати 140 Вт на один порт при однопортовій зарядці. Я конкретно мав ці павербанки і конкретно їх тестував. І при тому, що вони можуть живити MacBook Pro. Дуже крутелезні, з екранчиком інформативним, дуже класно. От, знаєте, навіть нічого казати не буду. Подивіться мій огляд. Ми протестували їх усі на чесність, увесь цей модельний ряд. Ми тестували усі ці саме павербенки, вони дуже-дуже чесні. Дуже рекомендую. Наступний товар, який купують дуже часто, оце, я вам скажу, вже таке доросле рішення. Це 48-вольтова 300 амперна 15 кіловатна батарея літій залізофосфатна. Коштує вона, ніфіга собі, 925 баксів. Є на 7, на 10 кВт, але там ціни вже купували конкретно 925. Дорожче не бачив, чесно кажу, щоб купували, але... Що цікаво, це серверний, це конкретно серверний літій залізофосфатний акумулятор, який почали використовувати для, це Rack Mount Battery, так він називається, з номіналом 48 вольт. Це така важка артилерія для домашньої сонячної станції чи для домашнього джерела безперебойного живлення. Якщо те, що було до цього, це якісь іграшки, то це стаціонарна основа.
Частіше за все, такі лоти продаються на AliExpress, вони ще йдуть під брендами TZ Power, EL Battery, Basis Green, наскільки я пам'ятаю. Ні, Basin Green, точно. Чи просто як OEM без бренда, як у цьому випадку. При тому, що в ньому є усі ці порти CAN, RS485, їх при тому, що їх 2, є можливість паралельного підключення, і на практиці цього вистачить, щоб живити, наприклад, великий будинок, ну якщо не використовувати, в принципі, для живлення, для опалення електричного, бо це неможливо, ну, досить надовго. При тому, що тут усередині стоять 16 призматичних ячеек, 16С так зване, ємністю 300 Ампер-годин, іноді китайці трохи перевищують. І, скоріш за все, із того, що я бачив раніше з цими акумуляторами, це може бути IF чи CATL. Тобто це нормальні такі батареї усередині, тому вони і коштують, в принципі, недешево. Ціна, щоб ви розуміли, при тому, що вона коштує дорого, ви у готових станціях ви приблизно платите від 400 до 800 доларів за 1 кВт час енергії, за 1 кВт годину енергії. А тут ви платите приблизно 100-130 доларів за 1 кВт годину ємності. Це дуже вигідне вкладення. При тому, що цей конкретно акум живе приблизно 6000 циклів, навіть більше. Корпус розборний на гвинтах, ремонтопригодність велика, можна замінювати ячейки. Масштабуємость велика, тобто можна масштабувати і робити великі системи енергозбереження. Ідеален для ЄСУН. От якщо його брати, то брати для цього інвертора 3,2 кВт, наприклад, для 48-вольтового, де він там? 48 вольт, 5 кВт, взяти для цього ЄСУНа, тільки який там у нас, є 48-вольтовий, це буде крутелезне поєднання. Але от від мене хочете пораду, якщо плануєте купувати, то задайте питання продавцю, який BMS-контролер стоїть усередині. Якщо Seplos, беріть без сумніва. Якщо JBD, також беріть, нормально, є додаток, класно. Якщо вони пишуть там наш власний бренд, там напишуть our бренд, ні, можуть бути складності при під'єднанні до інвертора. До речі, купують ще ось такі інвертори. Тут у нас, бачите, 48 і 24 вольтова архітектура. Це GSD Solar, і він є повним аналогом, фактично, за внутрішнями, клоном ESUN, оце, який ми бачили, POF MR, потім є такий Anern і інші бренди. Фактично, ви нічого не знайдете тут нового. Також підтримує у варіантах навіть 24-вольтових роботу без акумулятора, тобто можна від сонячних панелей брати. Потім високовольтний MPPT – це інвертор до 500 вольт. Ви можете під'єднувати ваші панелі послідовно. Одним довгим ланцюгом 8-10 штук. Це дозволяє використовувати тонкі дроти і не втрачати енергію. Старі моделі потребували товстих дротів і паралельного під'єднання. Є також недоліки, це ж той самий шум, то саме 40-70 Вт в годину вони їдять самих себе, і клон клона. Це не завод виготовник, цей GSD Solar, ось це так, а торгова марка. Всередині може бути різна начинка від партії к партії, те, що ми бачили. Ремонтопригодність велика, будь-який мастер по інверторам в Україні спокійно їх знає, але надійність трохи нижча, ніж, наприклад, той самий ESUN, ну, хоча і клон. Якщо є можливість, беріть 6,5 кВт 48-вольтовий, якщо ви плануєте заживити весь будинок, і якщо у вас бюджет є на акумулятор 48 вольт. Отой, який у нас був, оцей буде ідеальним поєднання. І якщо у вас маленький бюджет, то беріть саме ось такий на 4 кВт і беріть, в принципі, до речі, він з Wi-Fi йде. І беріть
акум на 24 вольти. До речі, є в нас отака батарея, яку також купують українці, при тому, що вона є різних номіналів. І це дуже прикольна батарея. Це літій залізофосфатний акумулятор великої ємності у металевому корпусі. Номінал є 12-24 вольта до 340 ампер годин. Так, є 12-24. Ємність, хоча й заявлена 340, ну ви ж розумієте, що це може бути маркетинг, максимум може бути 280-300 при максимальних 340 амперах. Енергія заявляють до 8,7 кВт, і він для сонячних станцій, автодомов, лодочних моторів, ну і в принципі для бекапінгу підходить. Щоб ви розуміли, це не завод-виготовник, це Лейху, називається батарея. Ну, де тут? Я коли їх вивчав. Лейохо. Це торгова марка, при тому, що цей корпус є і конструкція є дуже популярною OEM-платформою. Тобто ви такі акумулятори могли зустріти не тільки під цим брендом. Але купують на цій саме базі випускають TZ Power, Bazen Green, Capword випускають, що там було ще, Papul GTK, Літакала. Якщо хтось пам'ятає, Літакала такі були чи ні? Схожі корпуси начебто були, але якість у Літакала і ячеїк, мабуть, гірше. Не знаю, по суті, це конструктор, який бере стандартний ящик, стандартна BMS, зазвичай GBD чи Daily, і ячейки, які були на заводі на той час. І в Чекатов. Велика ємність – це плюси. Наявність Bluetooth, металевий корпус, ну, доставка із ЄС, наскільки вона правдива, це такий собі. Але є і недоліки. Вага критично. Ну, продавець скромно замовчує, скільки вона важить. Справа у тому, що ячейка 340 ампер годин важить біля 5,5-6 кг. Їх там 8 для 340 ампер годин. Їх там 8 штук, це 48 кг. Плюс у цих батарей це корпус і шини. Ітогова вага буде більше 55-60 кг. У батареї є ручки, вони тут не просто так, але підняти одному буде досить важко. Ну і завищена ємність. Зазвичай, якщо 340, це близько там 304-320 реальна ємність. Чи брати? Якщо, в принципі, ви запитаєте і отримаєте, що BMS тут стоїть GBD, то можна брати. Якщо Out Factory BMS, то ну його нафіг. А тепер далі. Ось такий Anern 10,2 кВт і 6,2 кВт, вони є різні, 48-вольтова архітектура. І це, мабуть, самий популярний на сьогодні народний інвертор великої ємності. По суті, це старший брат тих інверторів, які ми з вами бачили. Ну, давайте відкриємо його характеристики, щоб ви бачили. От відразу вам кажу. У 6,2 кВт версії один MPPT-трекер на вхід, у 10,2 кВт 2 трекери. Ток зарядки до 120 А на 6,2 кВт, на 10,2 до 160-380 кВт. От переваги відразу кажу, чому її беруть. Потужність за копійки. По суті, модель 10,2, давайте, 10,2 кВт. Скільки вона коштує? Вибачте, 517 баксів. Вона коштує скільки брендовий інвертор типа Victron на 3 кВт. Уявіть собі, він реально тягне сварочний апарат, потужні насоси, електроплити, може працювати без акумулятора від сонця, є RGB-підсвітлення, ну там таке собі, 2 PV-входа для версії на 10,2 кВт. Але такі ж недоліки, як і у інших. Це шум, базове споживання своє внутрішнє, ток холостого ходу від 70 до 100 Вт. За сутки вона зжирає 2-2,5 кВт енергії просто на роботу електроніки. І глюк плаваючого нуля. Як і у багатьох китайських інверторів без трансформатора, на виході може не бути чистого нуля і фази. Там 2 фази по 110 вольт. Але якщо у вас
приватний будинок 10,2 кВт, і є окрема котельна із-за шума. Якщо живете у квартирі, то і шукайте щось з пасивним охолодженням. Тепер ось такі ячейки. Це окремі ячейки, купують їх ентузіасти. Хоча їх купують. Вони, це такі собі цеглинки для збору. Для збору якихось паверстанцій. Продавець пише 360, отут 360 ампер годин на 3,2 вольти. І, скоріш за все, це чи ІВ, чи катл, на які налепили оці красиві наліпки 360 ампер. Вага однієї ячейки повинна бути близько 5,3-5,5 кілограмів. Якщо менше, ємність там нижче, по суті. Переваги. Недоліки відразу – це конструктор. Це конструктор зроби сам. Якщо вам потрібно обов'язково докуповувати BMS, вам потрібно з'єднувати їх шинами, вам потрібно робити стяжку, і це лотерея у якості. Зазвичай це йдуть ячейки якості Grade B, які потрапляють наприклад, на AliExpress. Ніякого там грейду А немає. Я не брав би, якщо у вас немає жорсткого досвіду у зборі таких, скажімо так, батарей. Тепер купують дуже часто ось такий інвертор. А з таким інвертором дуже прикольно. Це PowerMR на 6,2 кВт і на 4,2 кВт. Тут є різні варіанти. І вона має класну функцію to load output. Зараз розповім окремо. Є два виходи. Перший, ви туди вмикаєте, наприклад, важливі для вас дуже прибори, а на другий самі багатоспоживаючі прибори, які у разі чого при налаштуваннях, наприклад, при окремому налаштуванні вольтажу батареї залишкового, він буде від'єднувати другий вихід. І у вас основне обладнання буде працювати для збереження енергії, а другий вихід він просто рубане. Це дуже-дуже класна фіча, якої немає у тих інверторів, які показували до цього моменту. При тому, що він видає реальних 4 кВт і 6,2 кВт у моделі на 6,2 кВт, це просто реально. При тому, що це єдиний з цих інверторів, який має on-grid, off-grid, який може продавати надлишок енергії з сонячних панелей по зеленому тарифу. Він може віддавати їх у розетку. Але для цього ж потрібно ще оформлювати все, тому ви повинні розуміти, що ліпше не потрібно. Може послідовно під'єднувати панелі до 500 вольт, працює без акумулятора, і ціна, в принципі, на 30-40% нижче, ніж у брендових якихось типу DEA і подібних інверторів. А по мінусах все те саме. Шум, споживання 40-60 Вт холостого ходу, і буває якісь дрібні баги у прошивці, там буває, наприклад, неправильно, некоректно рахує відсотки, а зачасту лікується просто перезавантаженням. Чи варто брати? Варто. Класний інвертор за свої гроші. А от то, що купують українці, і я не хотів би, щоб вони це купували, бо дивіться, 12-вольтова архітектура, вони пишуть 5000 Вт, це хулі інвертор, так, 12 на 220. Я вам поясню, справа у тому, що на ньому написано 5, от іменно саме на 12-вольтовому написано 5000 Вт. Це потужність повторювальна. Вона має, до речі, чистий синус, 50 Гц, спокійнесенько тягає. Де тут повторювання? 2,5 кВт повторювальна потужність. Я вам поясню, справа у тому, якщо брати реальність, і вони заявляють, то це буде не 2,5, а як мінімум на 1000 чи на 800 Вт менше. І така, знаєте, тут замануха така виходить, 2,5 кВт від 12 вольт, це критично важливий момент. Якщо брати і поділити 2,5 кВт на 12 вольт, давайте калькулятор візьмемо, давайте 2500 на 12 вольт, це в нас 208 ампер. А враховуючи ККД, давайте помножимо на 1
15 це буде доходити 239 ампер. Вибачте, з 12-вольтової архітектури трохи забагато. Тому тут таке собі. До речі, дроти, які у комплекті, відразу викидаємо. І це дуже дешевий інвертор, хоча він працює. Він чесний в плані синусоїди і повторювальну потужність він дає. Але, чесно кажучи, є деякі моменти, на які б я звернув би увагу. Справа у тому, що перший інвертор при 5 кВт він пише лише 2000 Вт повторювальної потужності, а тут 2,5. Звідкиля ви їх взяли? Тобто, і то це максимально. Тобто, є такі, знаєте, сумнівні моменти. Купують ще отакі блакитні, і це в нас бренд FOWOW, до речі. При тому, відразу також кажу, будьте обережні при купівлі таких інверторів. Вони навіть пишуть, нова чи стара модель відправляється рандомно. У старої моделі є свої проблеми. Так, він дуже-дуже дешевий. При тому, що зазвичай, якщо ви берете, наприклад, модель на 2,6 кВт, то реальна потужність буде 1,3. Якщо 2,2 кВт, то реальна буде 1,1. І вони так дуже-дуже акуратно, дуже-дуже просто не пишуть повторювальну потужність. Тому я б не брав би цей інвертор, відразу кажу. А от те, що останнє, Anker павербанки беруть, але їх вже немає у наявності, їх розгребли, і тому вони нам не цікаві. А останнє, що в нас тут є, це літій-залізофосфатні такі 12-вольтові батареї на 50 Ах. Не знаю, хто для чого бере такі акуми. Це молодший брат у тих акумуляторів, які ми розглядали окремо. Дуже відомий бренд POWMR. Тут стоїть 4 призматичних ячейки. Буває, що стоять циліндричні ячейки 32700, є BMS-плата. І, до речі, тут BMS стоїть для 100-амперного BMS. Зазвичай ставлять 50-амперний, ставлять якісь дешеві. Тут нормальний BMS стояти, але розряджати батарею 50-амперну током 100 ампер не рекомендується. Вона сяде за 30 хвилин і може перегрітися. Тобто розраховуйте на робочу потужність до 500 Вт. Важить близько 5-6 кілограмів. Трохи коштовна для такої, скажімо так, ємності, і це більш для домашньої, для домашньої станції він дуже малий. Давайте так, його беруть для інших моментів, це беруть резерв для інтернету, рибалка якась, кемпінг, якісь дитячі електромобілі, апгрейд старого джерела безперебойного живлення, і це один з самих дешевих, до речі, літій-залізофосфатний. Не дивлячись на те, що вона коштовна у порівнянні з літієвими, не забувайте, що це літій-залізофосфат. Але дуже мала. Для котла вона замала, бо вистачить на 4 години. Нам це не підходить зараз. Телевізор буде працювати десь 3 години. Немає блютуса. І якщо вам потрібен для роутеру, наприклад, вічний акумулятор, можна брати. Якщо ні, то його нафіг. Коротше, це все купують українці. Дехто навіть All Powers замовляє. Європейські версії розгребли з Аліекспресу, але вибачте, це лайт-версія, але вибачте, зараз, не знаю, ліпше брати на європейському сайті, вона 474 євро коштує. Скоро буде зовсім у наявності, тут навіть апдейт випустили. Я закинув опис під відео посилання, і з промокодом Технозон буде ще дешевше. Це якщо ви там шукаєте, де купити All Powers. Я бачу, що їх купують на Аліекспресі, але я не раджу на Аліекспресі. Швидше не буде, буде тільки гірше, бо може приїхати, наприклад, версія для United Kingdom чи 110-вольтова версія. Це таке китайці на Аліекспрес практикують. Тож, оце все купують. Те, що ми можемо з цього радити, ми вам сказали. Що не радимо, ми вам також сказали. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномай. На все добре.